Вітаю в ефірі новини АТН. В студії Олександр Тихонов. Коротко про головне. Виїхав на автопарковку біля супермаркету. По парковці йшло двоє дівчат. І автомобіль збив дівчинку, протягнув її кілька метрів і зупинився, лише ударившись вже об сам супермаркет. Нетверезим сів за кермо і збив на смерть 7-річну дівчинку. Суд узяв під варту 42-річного водія. Вони йдуть з території Російської Федерації. Нам наша кіберполіція встановила достеменно місце знаходження цих так званих мінорів. Російський слід. Чергове мінування у Харкові цього разу. Окрім бізнес-центру, правоохоронці перевіряли ще й приміщення магазину. Нас сейчас больше волнует вопрос того, как будут заключены договора по школам, потому что по школам как раз в договорах должно быть прописано, что защищают именно детей охранники, а не стены. Як витратити мільйони, виділені на охорону шкіл? Батьки і міська влада по-різному уявляють, на що мають йти гроші з бюджету Харкова. Пояснення по цьому поводу ніяких не давали. Для чого це випивалося, по всій відомості, для зниження маси тіла. Отруєне схуднення. 13-річна дівчинка наковталася пігулок та потрапила в обласну клінічну лікарню у важкому стані. Отже, деталі. Суд узяв під варту 42-річного водія, який, перебуваючи у нетверезому стані, сів за кермо і збив на смерть 7-річну дівчинку. Трагедія сталася у неділю 17 червня на вулиці Драгомирівській. Чи визнав він свою провину у залі суду, дізнавалася кореспондентка АТН Галіна Тюхай. Трагедія сталася у неділю на вулиці Драгомирівській близько пів на шосту вечора. Водій мікроавтобуса збив насмерть 7-річну дівчинку. За кермом мікроавтобуса перебував 42-річний водій у нетрезвому стані. Виїхав на автопарковку біля супермаркету. По парковці йшло двоє дівчат. І автомобіль збив дівчинку, протягнув її кілька метрів і зупинився, лише ударившись вже об сам супермаркет, тобто врізавшись в будівлю. На жаль, дівчинка 7-річна померла на місці. Підозрюваний свою вину повністю визнає. Заперечує лише те, що вживав спиртне в день аварії. Каже, випивав лише напередодні. Повністю осознаю вину. Звісно, розкажуся. Щось може хочете сказати батькам дівчинки? Поможе. Обвинувачення вимагало тримання під вартою, враховуючи такі ризики, як можливість переховування підозрюваного від правосуддя, а також можливість незаконно впливати на свідків та перешкоджати кримінальному провадженню. Стосовно підозрюваного черпа має бути обран запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, оскільки жоден з більш м'яких запобіжних заходів не зможе запобігти вищезазначеному ризику. Захист, в свою чергу, наполягав на застосуванні іншого запобіжного заходу – домашнього арешту. Бо за практикою Європейського суду, як каже адвокат, тяжкість злочину не може бути єдиною та безумовною підставою для обрання запобіжного заходу. Тому, шановний суд, я прошу відмовити в задоволенні клопотання сторони обвинувачення щодо обрання стосовно підозрюваного череп запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою та обрати стосовно нього інший запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту за місцем його реєстрації в місті Харкові. Втім, суд із захистом не погодився і за годину суд виніс ухвалу в судовому засіданні. Застосувати відносно черепа Ігоря Миколаєвича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою Харківській установі виконання покарання номер 27 на 60 днів до 15 серпня 2018 року без визначення застави. Ухвала може бути оскаржена підозрюваним з моменту отримання її копії. Аліна Тюхай, Юлія Бондарева, агентство телевідіння «Новості». Чергове мінування у Харкові. Цього разу, окрім бізнес-центру, правоохоронці перевіряли ще й приміщення магазину. Звідки надходять повідомлення та як це відображається на житті пересічних мешканців міста – дивіться у репортажі. У Харкові продовжується хибне мінування бізнес-центрів. Сьогодні неіснуючу вибухівку правоохоронці шукали у приміщенні бізнес-центру на вулиці Свободи і магазині комп'ютерної техніки на Московському проспекті. Череда мінувань розпочалася 5 червня. Спочатку було дуже лячно, розповідають перехожі. Втім, минув тиждень і картина вже встигла стати звичайною, кажуть свідки та самі жертви мінерів-жертівників. Скільки днів вже, все нормально, вроді тихо, спокійно. Живу недалеко від прокуратури.
часто проходите просто? Ну, просто хожу, смотрю, да, вижу, що что-то такое виходить. Людей когда-то тоже всех вывели со здания. З початком літа хибні повідомлення до правоохоронців надходять постійно, іноді з періодичністю в 2-3 години. І кожного разу поліцейські та рятувальники мають виїжджати на місце та перевіряти інформацію. Це дуже відволікає і працівників закладів, що опинилися у імовірній небезпеці. А також провокує сутички між водіями та представниками патрульної поліції, які за інструкцією мають перекривати рух транспорту на час перевірки. Очільник Нацполіції України Сергій Князів під час свого візиту до Харкова зазначив, що повідомлення про замінування надходять з Росії. Вони йдуть з території Російської Федерації. Нам наша кіберполіція встановила достеменно місця знаходження цих так званих мінерів. Ми порушили ряд кримінальних проваджень, але ефективний результат буде тоді, коли ми зможемо притягнути цих осіб, які знаходяться за кордоном, до кримінальної відповідальності. Також, додав чоловік, фахівці кіберполіції вже встановили точне місце знаходження псевдомінерів. Наразі порушено ряд кримінальних проваджень. Подібні повідомлення також надходили до правоохоронців Києва та Львова. Поліцейські провели ретельний огляд зазначених установ та прилеглої території. В ході обстеження жодних вибухових пристроїв або небезпечних речовин очікувано не виявили. Наразі вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Світлана Гіченіна, Олександр Воробьов, агентство телевидения новости. Понад 3 мільйони гривень буде витрачено у поточному році на охорону шкіл з бюджету Харкова. Це рішення, про яке батьки вже просили не перший рік, було прийнято після того, як невідомі розпилили невстановлену речовину в 3-й гімназії. Щоправда, як з'ясувалося, батьки і міська влада по-різному уявляють, як витратити виділені гроші. Петицію про централізовану охорону шкіл за рахунок міського бюджету ініціативна група батьків подала у мерію ще минулоріч. У авторів було два важливі аргументи. По-перше, збір грошей, який здійснювали батьківські трійки, по домовленості з директорами шкіл не завжди був прозорий і давав можливість прикарманити частину коштів. Бо в одних школах збирали на охорону по 50 гривень, а у інших – по 150. По-друге, і це головне, договір від імені батьків передбачав не охорону дітей і їх майна, а будівлі. Підписані договори родительськими комітетами з охоронними агентствами. І при цьому родительські комітети не є суб'єктом господарювання школи. Тобто, виходить, що якесь лице вне школи заключає договір на охорону здання школи. Ні дітей, ні їх імущества, при цьому охорона не охороняє по договорам. І получается, что родители платят наличку, они ее собирают в школе, эта наличка никак не учитывается, поэтому возникают вопросы, возникают конфликты между родителями. Для того, чтобы всего этого избежать и сделать удовольствие людям, посещая учебные учреждения, нужно, чтобы город взял на себя эту функцию. Під тиском батьків депутати рядок фінансування охорони шкіл в міську освітню програму внесли, але грошей не виділили. Процедура організації охорони займає кілька місяців. Для цього потрібно изучать рынок охраны, объявлять тендеры в каждом районе. Это займет не менее 2-3 месяцев. Кроме того, учебные учреждения подписывают договора на охрану учебных учреждений на учебный год. Поэтому у них уже сейчас договора подписаны. И если они начнут разрывать в одностороннем порядке договора, то, конечно же, это, ну, неприятности могут быть и у администрации школы. При цьому, незважаючи на те, що батьки продовжували збирати кошти на охорону, з бюджету на початку року все ж були надані гроші на часткову безпеку дошкільних навчальних закладів, утримання так званої тривожної кнопки. У кожному районі, в залежності від кількості садочків, було виділено від 60 до 200 тисяч гривень з бюджету на цю послугу. Про це свідчить сайт держзакупівель «Прозоро». При цьому всі договори за дивним збігом обставин опинилися в допороговій позиції, тобто на суму менше 200 тисяч гривень, що дозволило чиновникам не проводити тендери, а укласти договори по прямій процедурі. Тому в числі постачальників всього дві фірми, створені мером КП «Муніципальна охорона» і фірма «Фрегат», яка входить в структуру охоронного агентства «БРИХ». Цю фірму також пов'язують з мером, а вірніше з його людиною, директором КСП «Міськліфт» Олексієм Топчієм. Раніше він очолював фірму «БРИХ». Батьківським комітетам взяти участь у виборі охорони не дали, поставили перед фактом. Це вся інформація, яка була доступна батькам на общому зібранні. І, ну, нам не говорили, що є фірми, є варіанти, там ви
выберете, подумайте, как бы вы это хотели, чтобы проходило. Учитывая, что стоимость больше 5000, ну, мне кажется, что можно было бы нанять на эту сумму полноценного работника, который бы сидел с утра до вечера в заведении. Нас сейчас больше волнует вопрос того, как будут заключены договора по школам, потому что по школам как раз в договорах должно быть прописано, что защищают именно детей охранники, а не стены. Побоювання батьків обґрунтовані. Залежно від кількості шкіл в районі, на їхню охорону планується витратити до кінця року понад 3 мільйони. Від 200 до майже 700 тисяч на район. Тобто на одну школу в місяць не більше 7 тисяч гривень. Фактично, як свідчить тендерна документація, це зарплатня одного охоронця, того ж вахтера, завданням якого буде контроль пропускного режиму і виклик поліції чи пожежних, якщо щось трапиться. Батьки ж попросили міську владу змінити систему охорони шкіл. Сторож не потрібен, якщо школи будуть обладнані камерами відеоспостереження. Це дозволило б ефективніше розслідувати надзвичайну подію, подібну до тієї, яка сталася у третій гімназії. Тим більше, що саме після цієї події мер Харкова оголосив, що міський бюджет оплатить охорону шкіл. Оплата за счет бюджета города Харькова. Ми знайшли гроші для цього, все просчитали. Почему мы не сделали с начала года? Потому что именно мы сначала все просчитали, подготовили тендерную документацию. У Бригу, незважаючи на те, що вони не стали коментувати те, як стали фаворитами мерії, не приховуючи, готові знову взяти участь в конкурсі. Але питання не тільки в тому, що бюджетні кошти без урахування позицій батьків можуть бути використані фірмами, наближеними до керівництва міста, а ще й в безпеці дітей. Незважаючи на тиждень переговорів, в Бригу не стали відповідати і на питання про підготовку та перевірки співробітників, які працюватимуть у школах. Тоді як саме колишній охоронець фірми «Бриг» – один з підозрюваних у справі про теракт біля палацу спорту, де загинули четверо людей. Що відверто насторожує батьків, враховуючи, що одна з версій надзвичайної події в третій гімназії – не хуліганство, а диверсія. Зараз її перевіряє СБУ. Марина Николаєва, Андрій Домовий, агентство телевізійні новості. В ефірі новини АТН. Далі у регіональному випуску. Таблеток вона випила кількість достатньо, тому їй оказалась допомога. Отруєне схуднення. 13-річна дівчинка наковталася пігулок та потрапила до обласної клінічної лікарні у важкому стані. Ми нарисували ангела з мечом, тобто крылья – это как Даня давал свободу нашему народу, а меч – это защитник Василий, который защитил своего курсанта. Меморіальна дошка як символ янголів-охоронців. В Харківській школі номер 11 вшанували пам'ять Дані Дідика та Василя Мельникова. Вийшла з під'їзду, тут споткнулася, ну, тут яма, і впала. Ну і одразу тут впала так на бок, і рука сильно заболіла рука. Сходинки, які травмують, на Салтівці та у селищі Жуковського падають і діти, і дорослі, найважче пенсіонерам. Подробиці у регіональному випуску за кілька секунд. Тринадцятирічна дівчинка хотіла схуднути, напилася пігулок та потрапила до обласної клінічної лікарні у тяжкому стані. Лікарі зробили все необхідне і дівчинку врятували. Подробиці у Наталі Білокудрі. В Харківську обласну дитячу клінічну лікарню номер 1 днями потрапила дівчинка з ознаками отруєння від пігулок. Дитині 13 років, її відразу помістили у реанімаційне відділення. Її стан лікарі оцінили як середньої важкості. Серед симптомів були обезводнення, слабкість, головний біль. Дитина відразу зізналась, ковтала пігулки, щоб схуднути. Медики зробили все, що треба по протоколу лікування. Пояснення по цьому поводу ніяких не давали. Для чого це випивалось, по всій відомості, для зниження маси тіла. Таблеток. Вона випила кількість достатньо, тому їй оказалась допомога. З батьками дитини і з самою пацієнткою поспілкуватись не вдалося. Натомість харківські правоохоронці з'ясовують всі обставини отруєння підлітка. Поліція ще не допитувала ані дівчинку, ані її матір на предмет того, де вона взяла пігулки. Провадження ще не відкрито. Є тільки первинний матеріал перевірки. Для початку ми повинні з'ясувати, чи була халатність, чи недогляд з боку матері по відношенню
до дитини з питань виховання. Яке, на жаль, трапляється з дітьми, коли вони там десь щось проковтнули, може, не зовсім зрозуміли навіть, що вони випили і для чого. Хтось може сказав, що та такі пігулки там для схуднення. Дитина повірила і самі розумієте ситуацію. На даний час життю підлітка нічого не загрожує. За словами лікарів, сьогодні її готують до виписки. Наталія Білокудря, Андрій Домовий, агентство телевідіння «Новості». Меморіальна дошка як символ янголів-охоронців в Харківській школі номер 11 вшанували пам'ять Дані Дідяка та Василя Мельникова. Хлопці були учнями цього закладу. Як виглядає пам'ятний знак і чому з його ескізом не погоджуються батьки загиблого Дані? Два крила як символ янголів-охоронців. Такою побачили меморіальну дошку Василю Мельникову та Данилу Дідіку, учні 11-ї Харківської школи. Саме діти стали авторами пам'ятного знаку, кажуть у навчальному закладі. Малюнок двох дівчат, зроблений на одному зі шкільних заходів, взяли за основу під час створення дошки. Ми рисували ангела з мечом, тобто крилья – це як… Даня давала свободу нашему народу, а меч – это защитник Василий, который защитил своего курсанта. Поднятое крыло – это то, что мы можем свободно жить в нашей стране, а опущенное – это то, что я считаю, что мы можем помнить их. Василь Мельников – герой України. Він трагічно загинув у 2003-му, коли врятував життя курсанта під час стрибка з парашутом. Ще один учень 11-ї школи – 15-річний Даня Дідік. Загинув внаслідок теракту біля палацу спорту 3 роки тому та має відзнаку за мужність посмертно. Тоді під час мирної ходи у знак пам'яті про полеглих на Майдані в Києві здетонувала вибухівка. Класна керівниця Дані каже, досі не може повірити у те, що сталося. Мені не віриться в те, що його нет. Він все одно є, він буде в душах, в душі моїх дітей, яких я випустила. Звісно, пережити таке – це дуже тяжко. Потеряти одного сина, а я його вважаю теж, извините, своїм сином. Тому що у мене було їх 25 чоловік, і у мене були синові і дочки. От такий може бути класний руководитель, який приймає це все близько до серця. До відкриття меморіальної дошки учні готувалися заздалегідь. Перебуваючи у пришкільному таборі, вирішили зробити десятки листівок, які прикріпили поруч із пам'ятним знаком. Ну, чому саме голуб із ладошком? Тому що ми пам'ятаємо про Даню, про Василя, ми пам'ятаємо і якби, ну, і ладошками ми завжди залишимо у себе в пам'яті о них. Бронзову дошку встановив відомий скульптор Сейфадін Гурбанов. Щоправда, зробив це поки у борг. Кошти на встановлення пам'ятного знаку збирали за допомогою платформи «Спільнокошт». Необхідна сума з'явилася через 2 тижні після оголошення про збір. Але гроші наразі не перераховані, адже цей проєкт дошки опинився у центрі скандалу. Батьки Дані Дідіка були проти встановлення саме цього знаку і сказали, що ескіз з ними не погоджували. Ми навіть мали розмову у режимі конференції завдяки організаторам, координаторам цього проєкту People Project з батьком, з Андрієм Вікторовичем. Але, на жаль, нам не вдалося досягти порозуміння і саме тому, може, поки що кошти не перераховані. За словами батька Дані Андрія Дідіка, він проти встановлення парної дошки через те, що кожен з хлопців чинив великий подвиг для своєї країни та міста, тому заслуговує на окремий знак. На відкриття батьки хлопця не прийшли і написали лист на ім'я мера з вимогою розібратися в ситуації. Чи буде звертатися до суду, аби домогтися встановлення для 2 учнів героїв 11-ї школи різних знаків, каже Андрій Дідік, поки вирішує. Наразі за допомогою звернувся до юристів. Лариса Говина, Юлія Бондарева, агентство телевидения «Новости». Замість того, щоб допомагати, калічать. Сходинки, які загрожують здоров'ю, є на Салтівці та у селищі Жуковського. Яку шкоду та за яких обставин вони спричинили людям, дізнавалася кореспондента АТН. Віра Іванівна втирає сльози. Напередодні жінка зламала руку і тепер не розуміє, як їй поратися вдома, адже живе вона сама. Травми пенсіонерка отримала просто біля власного під'їзду, коли намагалася дістатися до своєї квартири. Вийшла з під'їзду, тут споткнулася, ну, там яма, тут, і впала.
Ну и сразу же вот упала так на бок, и рука сильно заболела рука. Ну сразу тогда позвала соседей. Все, кончается. А потом мне эта машина повезла в больницу. Із постраждалою погоджуються і інші мешканці будинку, кажуть, сходи у жахливому стані. Падають тут і діти, і дорослі, та найважче пенсіонерам. Адже мало того, що сходинки зависокі для людини похилого віку, та ще й зруйновані, зітхає Людмила. Нога підскользнулась, і я всім корпусом теж, і дві ноги, і рука. Рука до сих пор теж болить, розрабатываю. Ну, теж нікуди не обращалась, так, повозмущались ми. А там ну, у нас ступеньки, смотрите, они сразу идешь, какая обувь еще, а то прямо скошенная, и сразу вылетаешь сюда. Коляска дитина упала у цьому році. Вона стала піднімати, а ступеньки теж ж такі. Ви ж бачите, тут розломана і та сама. І я не встигла її підхватити, вона впала. Хорошо, що дитина не розбилася. По допомогу зверталися і до місцевого ЖЕКу, і на гарячу лінію 1562. І навіть заяву до міського голови написали. Втім, запевняють люди, за усі ці роки результатів так і не домоглися. А ось ще один будинок вже на Салтівці. Тут мешканці також обурені станом сходів перед їхнім під'їздом. Кажуть, особливо важко взимку, коли стає слизько. Зараз розрушились ступеньки. Обратіть увагу, бабушки у нас по 90 років. Вони що, взлітати повинні по цим ступенькам? Ну, це просто безобразие. Маленькі діти. А якщо покалічиться, хто буде відповідати? Мешканці також зверталися до місцевого ЖЕКу і на гарячу лінію. Наразі безрезультатно, запевняють люди. Втім, у міськраді кажуть, що сходові марші біля цього під'їзду мають бути замінені до 1 вересня поточного року. Щодо будинку на вулиці Астрономічній, то відповіді від міськради журналісти АТН поки що не отримали. Світлана Єченіна, Юлія Бондарева, агентство «Телевидение новості». Ви дивилися новини АТН. Більше повідомлень на нашому сайті atn.ua. В студії працював Олександр Тихонов. До побачення.